Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбунчук. І зараз говоримо про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Тож в наших гостях фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру Анастасія Юхименко. Мої вітання. Вітаю. Пані Анастасія, розкажіть, будь ласка, от що змінилося і от про особливості трудових відносин в умовах військово-воєнного стану? Ну, перш за все, хочу зазначити, що нічого нового для наших глядачів я не буду говорити кардинально, тому що закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану діє вже, в принципі, майже рік. Його підписання та опублікування відбулось 15 березня минулого року, тому вже рік майже ми керуємося з цим законом. Взагалі, про що він і основні положення, про які я хочу нагадати ще раз і закцентувати свою увагу. Закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного часу – це основний нормативно-правовий акт, яким регулюється як працівники керуються, так і роботодавці. Деякі положення Кодексу законів про працю України, який був раніше основним нормативно-правовим актом, не діють в умовах воєнного стану, так само, як і не діє Закон України про державну службу та Закон України про службу в органах місцевого самоврядування в частині регулювання саме трудових правовідносин. Тобто основний закон – це той, про який ми будемо говорити зараз. Він поширюється як на представників органів місцевого самоврядування, як я вже зазначила, так і на представників органів державної влади, так і, в принципі, на всіх абсолютно працівників будь-яких підприємств, установ, організацій, як державної, так і недержавної форми власності. Тобто це основний пласт, на якому зараз будуються трудові правовідносини. І основне, про що я хотіла би нагадати і закцентувати увагу глядачів, це основні положення, які зараз регулюють цей закон. Ну, по-перше, це укладення трудових договорів. У нас зараз на період воєнного стану дозволяється укладення трудових договорів строкових або на період дії воєнного часу, або на період заміщення тимчасово відсутніх працівників, які, наприклад, евакуювались в іншу місцевість, перебувають на простої, перебувають у відпустці без збереження заробітної плати, є тимчасово непрацездатними, тобто перебувають на тривалому лікарняному, або взагалі їх місцезнаходження як варіант невідоме. Тобто для цих обставин у нас законодавець ввів таке поняття, як строковий трудовий договір на період дії воєнного стану або на період заміщення тимчасово відсутніх працівників. Це перше. Далі, розірвання трудових договорів. Це також регулюється законом про організацію трудових правовідносин в умовах воєнного стану. І на час дії воєнного стану за ініціативи саме працівника, тобто за власною ініціативою, дозволяється звільнення в день, який буде зазначений в заяві про звільнення. Для тих працівників, підприємства і роботодавці, яких знаходяться в зоні ведення активних бойових дій, або, в принципі, підприємство розташовано, або за своєю правовою природою, за своєю характеристикою і там економічною діяльністю, може містити на перспективу загрозу і життю здоров'я та, власне, працівника. Тобто, на такий випадок, у випадку, якщо ви бажаєте звільнитись, ви можете зазначити за власним бажанням свою дату планованого звільнення, і роботодавець не вправі вас, там, умовно кажучи, змушувати відпрацьовувати, як ми звикли говорити, 14 календарних днів до планованого звільнення. Це перше, що стосується звільнення. Далі, що стосується звільнення за ініціативи роботодавця. На превеликий жаль, законодавець наразі дозволяє звільнення працівників за умови їх тимчасової відсутності внаслідок непрацездатності. Тобто, якщо ви перебуваєте на лікарняному, вас мають вправі звільнити за ініціативою роботодавця. Якщо, наприклад, там підприємство зазнає як варіант ліквідації або скорочення чисельності або штату. Раніше це було заборонено законом. Так само зараз і дозволяється звільнення працівників за ініціативи роботодавця у випадку, якщо працівник знаходиться у відпустці.
Тобто по виходу із відпустки вас може бути також як варіант звільнено. Не стосується це положення лише... Вибачте, ще розповідаю. Да. Тобто може не бути якоїсь вагомої причини поважної? В принципі, причину можна як варіант знайти. Якщо ми говоримо про масові зараз реорганізаційні процеси в тих самих бюджетних установах, тобто зараз обмеження такого, що працівника не може бути звільнено за час його відсутності, неважливо, чи це відсутність спричинена лікарняним, чи відпусткою, вас вправі звільнити з, наприклад, якщо скорочують вашу посаду, і ви знаходитесь на цей час у відпустці, так це можливо, і так це законно. На жаль, на превеликий жаль. Не стосується це норми лише відпусток по догляду за дитиною до досягнення трирічного віку. Тобто, якщо ви перебуваєте в декретній відпустці, лише в такому випадку вас не мають права звільнити. Тобто, такі жорсткі умови зараз створені, вони вже рік діють, саме щодо звільнення. Далі, переведення. Переведення також зазнало у нас суттєвих змін з початку введення воєнного стану в Україні. Наразі переведення дозволяється без згоди працівника, якщо переведення зумовлене виконанням робіт щодо ліквідації наслідків бойових дій, або, в принципі, необхідно виконання певних трудових функцій для збереження життєдіяльності населення. В такому випадку вас має право перевести роботодавець без вашої згоди. В мирний час переведення працівників відбувалося лише за їх згодою, власне. Тобто зараз також ця норма не діє. Це, що стосувалось переведення. Далі. Робочий час, він також зазнав суттєвих змін. Зараз у нас працівники, які задіяні в оборонній сфері, задіяні для виконання робіт критичної інфраструктури або для робіт, які забезпечують життєдіяльність населення, їх робочий час може бути збільшений до 60 годин на тиждень. Це нормальна умова. Нормальна тривалість робочого часу. Якщо ми говоримо про скорочену тривалість робочого часу, то зазначені працівники можуть працювати до 40 годин. В умовах мирного часу це було відповідно, нормальна тривалість була 40 годин, скорочена 36 годин. Зараз у відповідній кількості робочий час може бути збільшено за рішенням роботодавця. Далі, виплата заробітної плати. Також дуже цікавий момент. Вона, відповідно, відбувається до умов трудових договорів, і у строки, які зазначені або трудовим договором, або там колективним договором. Однак на час дії воєнного стану роботодавець звільняється від відповідальності за несвоєчасний розрахунок, який спричинений бойовими діями або іншими обставинами непереборної дії. До прикладу, на нашому підприємстві була така ситуація, коли був блекаут і унеможливлена була робота бухгалтерії, з комунікацією з казначейством, у нас була затримка виплати заробітної плати. Але вона об'єктивно залежала не від роботодавця, не від керівника центру. В такому випадку роботодавець звільняється від відповідальності за несвоєчасний розрахунок, однак це не звільняє його від обов'язку виплати заробітної плати. Якщо ми працюємо на трудове законодавство в умовах мирного часу, раніше роботодавець мав відшкодувати грошову компенсацію за несвоєчасний розрахунок. І вона, відповідно, обчислювалася за формулою. Середньоденна заробітна плата із розрахунку за два останні місяці, наприклад, там візьмемо, до прикладу, 500 гривень у вас середньоденна заробітна плата, помножена на кількість днів затримки. Наприклад, 3 дні затримки – це 1500 гривень внаслідок компенсації за несвоєчасний розрахунок. Наразі ця норма не діє, тобто роботодавець звільнений від відповідальності за несвоєчасну виплату заробітної плати. Далі, це що стосувалось оплати праці. Що стосується відпусток, це така дуже, ця тема всім щемить, тому що відпустки також і порядок їх надання досить змінився за цей рік. Зараз у нас за рішенням роботодавця може надаватись щорічно основна оплачувана відпустка до 24 календарних днів. Наприклад, якщо ви є державним службовцем або, наприклад, там
педагогічним працівником. От для держслужбовців у нас передбачено право на відпустку у кількості 31 календарного дня. За рішенням керівника відповідної державної установи це відповідно може бути зменшений ваш відпочинок до 24 календарних днів. І у такому випадку кількість невикористаних днів відпусток, ну, у цьому випадку, якщо ми беремо держслужбовців, до прикладу, там 7 днів невикористаної відпустки переноситься на післявоєнний час. Відповідно, це що стосується щорічної основної відпустки. Також з'явилось право у роботодавця відмовити працівнику в наданні будь-яких видів відпусток, якщо це працівник, який задіяний в оборонній сфері, в сфері критичної інфраструктури та в сфері забезпечення життєдіяльності населення. Тобто роботодавець має право вам відмовити у наданні відпустки, на жаль. Але ця норма не діє, як і те, що стосується розірвання трудових відносин, відпусток декретних. Тобто ми, відповідно, не можемо зупинити життя, ми не можемо зупинити процес створення нових життів, тому роботодавець, да, він має право відмовити в наданні відпустки, окрім відпустки по догляду за дитиною до досягнення 3-річного віку. Далі, цікавий момент також з'явився щодо відпустки, як в простонароді ми кажемо, за власний рахунок, ну, без збереження заробітної плати. Зараз відпустка без збереження заробітної плати може надаватися в необмеженій кількості за бажанням працівника. В мирний час була гранична кількість календарних днів такої відпустки – 15. Тобто до 15 днів мав право роботодавець надати вам відпустку за свій счет, як ми звикли говорити. Зараз ця норма не діє, тобто, будь ласка, якщо у вас є ініціатива і є певні обставини, за яких ви бажаєте піти у відпустку на більшу кількість днів, це не обмежено. Але вас можуть звільнити по виходу з неї. Так, так, про це потрібно пам'ятати. Тобто може бути така негативна ситуація. Також з'явилось обов'язок роботодавця надавати відпустку без збереження заробітної плати роботодавцям, які виїхали за кордон або які набули статус внутрішньо переміщеної особи за їх бажанням у строк до 90 календарних днів. Тобто, дійсно, така норма існує. Тобто, якщо ми, до прикладу, моделюємо ситуацію, працівник виїхав за кордон, і він бажає скористатись правом піти у відпустку за власний рахунок, да, він може це зробити, але обмежуючись 90 календарними днями. Після вже треба організовувати, ну, інакше свою роботу, або домовлятись з роботодавцем про дистанційну, надомну роботу, ну, тобто обирати інші організаційно-правові форми. Все, що стосувалося відпусток. Також трудове законодавство в умовах воєнного часу дозволяє зупиняти окремі дії положень колективного договору. Ну, на кожному підприємстві у нас створюється колективний договір, який розширює права і обов'язки як працівників, так і роботодавців. Так от, до прикладу, якщо ми говоримо про ту саму скорочену кількість днів щорічної основної відпустки на підприємствах, в цій частині дія колдоговору зупиняється. Наприклад, якщо вам, як держслужбовцю, положено 31 календарний день щорічної основної відпустки, але є обмеження законодавчі, що не більше, ніж 24 календарних дні, відповідно, ця норма в колективному договорі призупиняє свою дію. Ну і наостанок, саме основне, це нововведення в трудовому законодавстві у зв'язку з введенням воєнного часу. Це, власне, процедура призупинення дії трудового договору. Раніше такого не було. Що це про зупинення дії трудового договору? Це на той випадок, коли і роботодавець не може надавати роботу, і працівник не має можливості виконувати доручену роботодавцем роботу. Відповідно, призупиняються на певний період і трудові права, і обов'язки як з боку працівника, так і з боку роботодавця. Тобто це не прості, не сплачується там обов'язково, там, наприклад, 2/3 від середнього заробітку. Просто от за вами, грубо кажучи, залишається робоче місце,
але ви не пов'язані зі своїм роботодавцем ніякими ні правами, ні обов'язками. Для простою виноситься відповідний наказ або розпорядження керівника, в якому зазначається кількість днів або період, на який вас на період, який призупиняється дія трудового договору, там підстави, чому саме не може доручена вам бути там, наприклад, та сама дистанційна робота, або чому ви не маєте можливості виконувати роботу безпосередньо в офісі, або навіть дистанційно чи на дому. Ну, є такі, наприклад, ті самі державні підприємства, в деяких випадках унеможливлена дистанційна або надомна робота, наприклад. Великий жаль. На такий випадок може бути призупинена дія трудового договору. Ну, тут цікавий момент, що наказ, в принципі, про призупинену дію трудового договору може бути оскаржений до управління Держпраці територіального, тому що призупинення, воно може виходити як з ініціативи роботодавця, так і з ініціативи працівника. Що також є дуже спірним. І у випадку, якщо ви не згодні, наприклад, да, ви розумієте, що ви готові працювати, але готові працювати дистанційно. А роботодавець відходить від прийняття дистанційної роботи і не доручає вам виконання такої роботи на умовах там, дистанційної праці. Mm-hmm. В такому випадку роботодавець може винести наказ про призупинення дії трудового договору. Ну і відповідно, якщо ви з ним не згодні і бажаєте все ж таки працювати, але дистанційно, не в офісному своєму приміщенні, ви можете оскаржити це до управління Держпраці. Держпраця відповідно виносить припис про призупинення дії наказу про призупинення дії трудового договору. І у випадку, якщо вже роботодавець сам не згодний з розпорядженням, вірніше, з приписом управління Держпраці, сам роботодавець має право протягом 10 днів оскаржити цей припис про визнання там нечинним цього наказу про призупинення дії трудового договору в судовому порядку протягом 10 днів. Тобто, ну, такі основні вимоги трудового законодавства на час дії воєнного стану у нас визначені оновленим законом. Дуже вам дякую за корисну інформацію. Тобто, резюмуючи свої права в сфері трудових відносин, потрібно знати, аби, власне, їх захищати. Дякую вам за інформацію. Нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Анастасією Юхименко, фахівчиною системи безоплатної правової допомоги у Дніпровському місцевого центру, про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Дякую, що були з нами. З вами була Анна Горбунчук і телеканал «Відкритий». Перемикаємось на національний марафон «Єдині новини».